розташування був розподілений 85А в місті Миколаєві. Управління було перевірено повноту даних, зазначених в декларації та внесених до єдиного реєстру. В зазначеній декларації замовникам наведені наступні дані. Категорія складності об'єкту третя, тобто це декларативний принцип. Технічний нагляд здійснює інженер Заліщук Валерій Володимирович. Проектна документація розроблена ТОВ «Експертбуд». Проектна документація затверджена замовниками. Згідно статті 3, згідно частини 3 статті 31 закону України про регулювання містобудівної діяльності, проєкт не проходив експертизу. Відповідальною особою, що здійснює авторський нагляд, головний архітектор проєкту Атанасов, містобудівні умови обмежені забудови земельної ділянки, видані управлінням містобудування та архітектури Миколаївської міської ради. Земельна ділянка використовується для будівництва на підставі договору оренди від 15-го року. Так, під час перевірки було встановлено наступне. Були затверджені певні проєктні рішення головним архітектором проєкту. Під час виконання будівельних робіт підрядник допустився помилки і перевисив граничну допустиму висоту будівлі на 1 метр. У зв'язку з цим було надано припис щодо зниження висоти будівлі до запроєктованої. Крім того, в конструктиві будівлі зі сторони пам'ятки архітектури місцевого значення був влаштований тамбур. На цей тамбур було право власності у забудовника на існуючому об'єкті Діксі, здається, якщо правильно. Було влаштовано тамбур в попередні роки. І цей тамбур знаходився на відстані менше, ніж допускається до пам'ятки архітектури з точки зору пожежних правил і норм. Також було надано зауваження щодо приведення цього протипожежного розриву до нормативного. Якщо там мало бути 6 метрів нормативний розрив, то на дійсний час це 6,8 метра протипожежний розрив між реконструйованою будівлею та пам'яткою архітектури. Крім того, на об'єкті був відсутній загальнообов'язковий інформаційний стенд, на якому зазначаються замовники, підрядники, всі учасники будівельного процесу та графічні матеріали щодо того, яким має бути новостворений об'єкт. За результатами перевірки складено акти відповідні, протоколи, надано приписи, згідно яких замовнику необхідно усунути виявлені порушення, встановлений приписом строк. У разі, якщо ці порушення встановленим приписом строк не будуть усунені, я буду підіймати питання щодо скасування декларації про початок виконання будівельних робіт і внесення припису щодо заборони виконання цих будівельних робіт без дозвільних документів. Тобто є певний термін у замовника, є певні зауваження щодо приведення цього об'єкту у відповідність до затверджених проєктних рішень та державних будівельних норм. Установлений термін це необхідно буде виконати. Який? Це буде, наскільки я пам'ятаю, або 8, 18 наступного місяця. Де що? Документи, що ви прийшли, читаєте? Я з голови читаю.